Ну, повноцінно, Наташа, можна буде користуватися десь недільки через 2, через 3. Потихеньку починати, і то поступово нагнітати температуру. Більше, потім раз більше протопили, потім раз більше. Ну тут режим роботи не в цьому. Він горить отак, як дивіться, оце розпалили. Ви потім поймете, що він сильно мощний сюди, ви будете відкривати. Ви отак розпалили, пару полін підкинули і все, і він горить. На економію отут прикрили собі, наприклад, до половини, отак от. Повністю не треба, бо це вся отдача буде йти на топку, топка нагріватися буде.